сказати про те, що на наших пленарних засіданнях міської ради було багато заяв щодо складу та голови фракції «Самопоміч». Також багато заяв надходило на Макеїв. Я з цього приводу була вимушена звернутися до керівних органів політичної партії «Самопоміч» з приводу надання роз'яснень та саме позиції політичної партії. Надійшла відповідь за підписом голови виконавчого комітету політичної партії «Самопоміч» Лавріка, і я дуже лаконично і коротко ознайомлю усіх із висновком, тому що декілька разів це питання підіймалося на засіданнях, на наших пленарних засіданнях. Факт утворення такої фракції в зазначеному її складі і обрання головою фракції Губана Руслана Івановича жодним чином не відповідає вимогам положення про порядок формування та організацію діяльності фракцій місцевих організацій політичної партії об'єднання «Самопоміч». Депутати, від яких обрані за результатами місцевих виборів 25 жовтня 2015 року, затвердженого політичною радою політичної партії об'єднання «Самопоміч». І підсумовуючи викладене, доводимо до вашого відома, що легітимною та діючою фракцією об'єднання «Самопоміч» у Херсонській міській раді є фракція, що зареєстрована на пленарному засіданні першої сесії міської ради 7-го скликання від 27.11.2015 року у складі наступних депутатів. Дмитрів Андрій Миколайович, голова фракції об'єднання «Самопоміч» у Херсонській міської раді, та Бетник Денис Володимирович, член фракції об'єднання «Самопоміч». Тому я звертаюся до відділу інформаційного забезпечення і прошу внести відповідні зміни щодо складу фракції. Я вимагаю, щоб інформаційні зміни були передбачені тільки тоді, коли ми отримаємо юридичне висновлення цього питання. Депутати самі визначають керівника фракції. Що ви кричите? Це партія рішає. Це не партія рішає, є закон. Який закон? Який закон? Один раз вважаємо. Руба, будь ласка. Добрий день, шановний Володимир Васильович, шановна Олена Борисівна, шановні колеги депутати. Я хочу сказати, підтримати Володимир Васильович, дякую вам, що ви все ж таки нагадали Олені Борисівні, що голову фракції вибирають ті депутати, які формують саме цю фракцію. Ніхто не заперечує той факт, що на першому пленарному засіданні ми як депутати фракції від об'єднання «Самопоміч» голосували за Рмитєва. Це факт, ми це визнаємо. Але все ж таки в нашому положенні було прописано, що раз в півроку ми маємо можливість перебирати голову. І тоді, коли ми це питання почали підіймати, у нас почалися там проблеми і непорозуміння з шановним паном Дмитрієвим. Звичайно, все ж таки, ми звернулися до нашого політичного колеги, до пана Лаврика, але він нас не зрозумів. Тобто, хочу ще раз сказати, що ніхто за цю посаду не держиться. Якщо пану Дмитрієву дуже зручно бути головою фракції для пана Лаврика, хай так і буде. Але все ж таки є колеги-депутати. Є ті колеги, які працюють тут в залі. Якщо колеги сказали, що ми хочемо, щоб наші інтереси представляв у міській раді там новий голова фракції, то це їхнє право. І я не маю і про наше положення я хочу зазначити, що потрібно було 2/3 голосів. 5 колег проголосували, голову фракції змінили. Зараз я хочу ще раз всім нагадати, що це положення, на яке звертається посилання, де зачитала Олена Борисівна, його вже змінили після того, як у нас пройшли зміни в нашій фракції. І ми вам надавали багато юридичних висновків. Тому мені здається, те, що ви зараз зачитали, воно недоречне. Дякую.